чисел, і почався саме складна частина почалася нашого курсу. Ну, хто добре вчив абстрактну алгебру, тому буде не дуже складно. Хто не вчив, я не знаю, що ви будете. Я зараз нагадаю, на чому ми зупинилися, коли закінчували вивчати абстрактну алгебру. Остання лекція у нас була поліноми, значення полінома над полем і властивості полінома. Ну то зараз, звідси, нам треба згадати, як мінімум означення поля і означення полінома над полем. Означення поля, я вам нагадаю, означення полінома, воно досить просте, я нагадувати не буду. Я сподіваюся, що ви всі його пам'ятаєте, або принаймні, якщо не пам'ятаєте досконально, то можете ним користуватися. І сьогодні ми починаємо вивчати тему, яку будемо вивчати вже до кінця семестру. Тема називається «Скінченні польоти». Зокрема, сьогодні ми вивчаємо розширення полів та їх властивості. Все інше ми будемо згадувати по ходу розвитку.
векторного простору і означення базису. Означення векторного простору було білініалом. Базисних векторів.
векторів, помножених на деякі коефіцієнти із поля К. Тобто будь-яка система векторів називається повною, якщо будь-який вектор векторного простору можна подати як лінійну комбінацію цих векторів. І система є лінійно незалежною, якщо не існує такої нетривіальної лінійної комбінації цих векторів, яка що? Яка дорівнює нульовому вектору. Тобто, якщо ми записали суму вигляду альфа 1, в 1 плюс і так далі, плюс альфа n, vn, де v1 і так далі, vn – це базис. І якщо у нас принаймні одне з альфа ітем не дорівнює нулю, то ось такий вираз теж ніколи не буде дорівнювати. Це називається лінійна незалежність. Лінійна незалежність системи векторів. То ось отакий об'єкт називається векторним простором над полем К. І кожен векторний простір має базис, тобто систему векторів, яка є одночасно повною і лінійно незалежною. Кожен елемент В можна записати як деяку суму. Оці вектори V1 і так далі, Vn будуть завжди однакові, базисні вектори, а оці коефіцієнти, елементи поля, вони будуть змінювати в залежності від того, який саме елемент ми хочемо подати, як лінійну суму базисних векторів. Ну, от в основному все, що нам треба пам'ятати.